22 липня уряд ухвалив рішення про продовження адаптивного карантину в Україні до 31 серпня 2020 року. Тож ми вирішили поцікавитися у смілян, як вони ставляться до цього рішення та чи готові вони жити в такому режимі надалі. Будь ласка, як ви ставитеся до продовження адаптивного карантину в Україні? Добре. Немає сенсу, я думаю, все-таки продовжувати адаптивний карантин. Або карантин, як положено, або його, щоб взагалі зовсім не було карантину. Вірусу смілі нету, а люди, я 4 місяці потеряв зарплату, тому що роботи не було. Спрашивається, ще на місяць протягнути. Для чого? Діти в школу не ходять, дурю маються, де-то сидять. И за 3-4 месяца не работы, плюс еще один месяц, они в школу придут тупыми. Что с ними делать? Насчет школы, я б, конечно, школу бы открыла для початківців. Как-то не хочется, чтобы он продолжался. Вообще-то уже от него все устали. И это ужас. На автобусах ездить нереально. Я считаю, что не надо его продолжать. Наверное, положительно. Раз надо, так надо, по мере необходимости. Я вважаю, що карантин більш якби не потрібен. Погано. Ну, тому що, не знаю, в принципі, все працює так, як і працювало. На морі люди відпочивають і, в принципі, ви бачите, що масочний режим, він не такий, як актуальний, як повинен бути. Категорично проти, тому що це все надумане, я так дійшов до висновку. Негативно. Тому що не бачу причини. Негативно. Чому? Тому що люди не мають змоги нормально відпочити, нормально працювати і взагалі нормально, як до цього жити. Дуже погано. Ну, треба вже робити. Угу. Немає роботи і вже взагалі. Негативно. Як? Негативно ставлюсь. Скільки можна карантинити? Подивіться, де вони такі прямо всі вольні? Де? Не, у нас же яке кількість? Щитані люди. Маски заходять в магазин. Маски заходять в магазин, бо не пустять, звісно. В автобус не пустять. З масками. Я люблю спортом займатися, танцювати. Цей карантин, я не знаю. Це кому-то вигідно просто. Ти довольна, що карантин? Ні, ну нам з одної сторони добре, ми можемо позайматися спортом, уділити час друг другу. Ну, але ж теж без роботи. Дадуть? Довго не протягне. Ой, та зачем його продовжувати? Не треба. Негативно. Наперед маски, жарко в масках, літо хочеться носити легкий одяг, а в масках дуже жарко. Результати опитування показали, що сміляни не задоволені рішенням продовжити карантин. Через те, що вони не вірять у страшилки про коронавірус, не бояться його та вважають нагнітання ситуації штучним.